Літак авіакомпанії «Роза-Вітрів», який здійснював рейси з Борисполя в єгипетський Шарм-ель-Шейх, екстрено приземлився в Одеському аеропорту. Це пов'язано з повідомленням про начебто закладений на борту судна вибуховий пристрій. Анонімний виклик надійшов одразу після вильоту з Києва – між 3 і 4 годиною ранку. Вже за годину літак приземлився в Одесі. Перевірка тривала 6 годин. Після цього авіалайнер знову попрямував до Єгипту. Самолет сел в Одессу, в Одессе, в 4:30 в 4:30 утра, вылетел в 10:20. На борту не было обнаружено никаких взрывных устройств. Там все было согласно процедуре. Во время осмотра ручной клади самолета все пассажиры были эвакуированы из здания терминала. Цікаво, що авіакомпанію «Роза-Вітрів» контролює група «Приват» Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова.